з'явилося повідомлення про те, що Енергоатом задіяв міжнародні механізми для звільнення від окупантів Запорізької атомної електростанції, і також Енергоатом відмовляється від російського урану для атомних електростанцій. Був у нас такий спадок. Як зараз від нього позбавлятися? Які перспективи? Запитаємо у Петра Котіна, очільника Енергоатому. Він з нами на зв'язку. Петре, слава Україні, вітаємо! Героям слава, доброго дня. От хотіли вас розпитати про дерусифікацію нашого стратегічного пального на наших атомних об'єктах. Ми розуміємо, що історія про пальне – це історія також і про певні технологічні моменти. Це ж не просто так, знаєте, як в кавоварку. Так взяли, засипали будь-яку каву, воно там помололо, раз випили – о, круто, клас. Це ж дуже серйозні технологічні речі. Розкажіть, яка зараз ситуація? Ну, звичайно, у нас до війни існувала програма диверсифікації постачальників ядерного пального для українських атомних електростанцій. І відповідно до цієї програми у нас повинно було бути як мінімум два джерела постачання палива, і доля, частка одного учасника не повинна була перевищувати 60% і не повинна була бути меншою, ніж 40%. Саме з цим було підписано відповідні угоди з Westinghouse і з російським ТВЕЛом на постачання палива, і примерно так майже половину палива нам постачалося від російського ТВЕЛ і інша частина від Вестінгауза. Зараз у нас на 7 наших великих блоків ВВР-1000 постачається пальне від Вестінгауза, і на інші 6 енергоблоків великих постачається з російського ТВЛ. І також на 2 маленьких енергоблока на Рівненській атомній станції ВВР-440 постачається від ТВЛ. З самого початку війни ми прийняли рішення відмовлятися від поставок російського палива. І ми це зробили, і ми бачимо, як ми це протягом 2 років разом з Вестінгаусом будемо виконувати. Вестінгаус нарощує своє виробництво і закриває повністю все постачання для всіх наших 15 енергоблоків, включаючи оці маленькі енергоблоки. Ну, для них там потрібно дуже багато ще зусиль прикласти, але для великих блоків у нас все, ми спокійно себе почуваємо з цим. Тобто у нас все буде добре з постачанням Вестінгауза. І також ми зараз відкриваємо лінію по зборці нашого власного палива за технологією Вестінгаус тут у нас в Україні, але на це також потрібен час, десь близько 3-4 років, і після цього ми забезпечимо так і цю диверсифікацію, яка була, але два постачальника будуть, один Вестінгаус і інший, це ми самі. Ну, дуже цікавий момент, тому що ми розуміємо, що Вестінгаус – це один з найбільш провідних виробників пального для ядерних станцій. З другого боку, ми розуміємо, що Україна теж не бідна сирітка в цьому плані, тому що ми володіємо потужними покладами, зокрема на Кіровоградщині йдеться про уранові копальні. Так, і з другого боку, в нас є відповідна ланка людей з відповідними технічними навичками. Отже, можливо, нам би варто було би залучити американців для розробки наших уранових покладів, тому що історія про уран – це вже насправді це світового рівня стратегічні ресурси. Звичайно, у нас є уран, є проблема тільки з нашими середовищами урану в тому, що там дуже низький контент цього урану в самої руді. Але самих запасів у нас дуже багато, і у нас майже найбільші запаси в Україні в світі цього уранового продукту. Але ось це, що там, ну, я для порівняння вам скажу, наприклад, в Канаді там 15% руді є полезного цього корисного урану. У нас
менше, ніж 1%. Тому, звичайно, ми не можемо повністю конкурувати з такими світовими виробниками, як, наприклад, Камека чи казахстанська продукція, де у них уран набагато в рази вищий в руді, ніж тут у нас в Україні. Але як стратегічне сир'є ми продовжуємо фінансувати наш схід ГЗК і виробляти оцей уран, доставати його і переробляти. Сама технологія переробки урану, вона включає в себе оцей сирий продукт уран, який добувається з руди. Після цього йде його збагачення, і це ми не можемо робити самі, і тому це у нас досі працювало, і той самий ТВЕЛ ми направляли туди нашу руду, і вони її збагачували. І також зараз може це робити компанія світова, така як Уренко, з якою ми провели повністю переговори, і ми повністю зараз відмовляємось також і від переробки в Росії. І будемо переробляти, в тому числі і наш уран, і в тому числі брати готовий у них, вже перероблений, збагачений уран у компанії Уренко. Про це ми на попередньому тижні провели з ними переговори, і зараз будемо збільшувати наше постачання від них урана для Вестінгаузом, для нас, пане Петро, в принципі, шлях, який намітив Енергоатом, в абсолютно, як на мене, правильному напрямку, зараз зрозуміли, а разом з тим ми розуміємо, що він потребуватиме певних фінансів. Перехід від часткової залежності від російського ядерного палива на інші можливості, і наші внутрішні, і на можливості наших партнерів. Наскільки, скажімо так, це дорожче буде для України? Ми маємо готуватися до того, що це треба буде профінансувати, але воно того дійсно варте. Ну, знаєте, Енергоатом має паливну складову в своїй собівартості електроенергії, яку ми виробляємо. І ця складова, вона включає в себе як постачання від ТВЕЛ, і так і постачання палива від Вестінгаус, і також переробку цього палива, і всі процеси, які нам потрібні для того, щоб замкнути паливний цикл. Таким чином, у нас практично не дуже сильно зміниться вартість після повного відказу, який ми вже зробили від російського пального. Тобто ми фактично будемо виробляти ту саму кількість урану, яка нам потрібна, і те саме кількість палива, яке потрібно для експлуатації наших 15 енергоблоків. Після того, як ми виконуємо вже програму по будівництву нових енергоблоків Вестінгауса, ми після війни це будемо продовжувати. Дуже великі задели у нас вже зроблені з Вестінгаузом на те, щоб будувати їх енергоблоки. Звичайно, нам будуть потрібні додаткове паливо, і там вже ми будемо вирішувати, як ми будемо це фінансувати. Пане Петре, ще коротенько просив би вас розповісти про задіяні міжнародні механізми щодо російських інтервентів, які окупували Запорізьку атомну станцію. Так, звичайно, ми постійно звертались і до такої організації, як МАГАТЕ, яка зараз залишається на рівні тільки технічної експертизи ядерної безпеки. І це через позицію фактично генерального директора цієї організації. Тому зараз ми звертаємось також, і в першу чергу це робить Міністерство закордонних справ України при нашій підтримці, при підтримці Міністерства енергетики, при підтримці нашого регулятора до Організації Об'єднаних Націй. І відповідно зараз ініціюється робота по відповідним заявам цієї організації і по розгляду цього питання на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зараз це підготовча робота, може і не потрібно зараз про це говорити, але дуже велику роботу проводить Міністерство закордонних справ в цьому, і я думаю, що ми там досягнемо успіху. Дуже вам дякуємо. Петро Котін, очільник Енергоатому, аналізував теперішню ситуацію, пов'язану з нашою енергобезпекою, зокрема в атомній сфері. Дякуємо вам. Бережіть себе.